ви прочуєте. У тебе так багато ножів. Я просто не розумію. Я просто хочу спитати тебе, на що тобі стільки потрібно. Чому в тебе ціла купа дивних речей, яких я не розумію, які постійно висять на тобі, бо це все може вбити. Тебе це може вбити. Привіт, ідісішники! Вітаю! Сьогодні починаємо нову таку рубрику, яка буде пов'язана з EDC людей, які відносяться до різних професій. І сьогодні у нас в гостях людина, яка при житті стала легендою. Це вчитель гри на гітарі, музикант на свята, просто хороша людина і наш добрий друг Алекс Гриф. Дякую, Григорію. Отже, сьогодні я прихопив з собою свою невеличку колекцію ножів і невеличкий EDC-набір музиканта-гітариста, про який я вам сьогодні розповім. До речі, перш ніж ми почнемо, хочу сказати, що у Алекса є свій ютуб-канал про гітари, про музику, про навчання всім. Загалом, ютуб-канал про навчання гри на гітарі, він українською мовою, тому якщо вам ця тема цікава, обов'язково там пройдіть, підпишіться, підтримайте людину, ставте лайк і погнали. Буду щиро вдячний новим підписникам, тому що кому ж як не нам з вами разом розвивати український контент. Я так розумію, в основному ми сьогодні поговоримо про ножі, тому що тут... штук 30, мабуть, ножиків, а ліхтариків лише пару штук, я так дивлюсь. Ну, я з собою трохи прихопив. Я взяв свою ідісішну торбу. Мені тут новий... Моя ідісішна торба, як у музиканта, трошки менше за вашу. Але тут теж багато всього цікавого ідісішного. Загалом. Якщо можна, я би просто швиденько чи максимально швидко просто розповів би, як звичайна нормальна людина стає ідісішником, тому що шлях мій тут починається приблизно з 2000 року. І по 2023. Тривалий такий еволюційний процес пройшли. Причому тут можна зробити навіть так, що десь був один ніж протягом років так 7-8-10, потім з'явився наступний, а це потім вже як сніжний ком почало навалюватись один на одне. Тобто починалось все з оцього ножа. Це в нас Economics. Хто не знав, Economics робив колись ножі, вони продавались в такому блістері, просто звичайному пластику. І видавались на здачу, напевно. Можливо, але цей мені подарували. Пане Григорій, здогадайтесь, будь ласка, це ніж зі студентських років. Що тут було найбільше використовувалося? Студентські роки, ну, можливо... Ви вгадали з першого разу. Штопор, ну я теж студентом був. Звичайно. Будь-який студент, в принципі, мав вміти відкоркувати пляшку вина 10 різними способами. Але з тих 10 способів мінімум 5 було екстремальних, від яких міг постраждати або той, хто відкриває, або пляшка. Тому, звичайно, штопор – це була свого роду необхідність, бо якщо ти не вмієш відкоркувати вино, ти маєш вміти умовити дівчину пити горілку. От з цього почався, по суті, ваш шлях, як ідісішника і гітариста, так, будемо казати, чи як? Ну, гітара була, гітара і ніж, так. Потім я думав, що, ну, це дістаєш цей ніж, ніхто не знає, що воно таке, але ж думав, щось взяти брендове. Знову ж таки, одне з головних, це був штопор, хоча на той момент я вже покинув алкоголь, але з цим ножем дуже багато всього пов'язано, саме в тому сенсі, що я, як ще ведучий свят працюю, бувають такі заклади, в яких принципово немає штопору. Тобто це коли весілля проводиться в якихось там умовно столових, там де, ну, це ти зайшов, взяв тацю і пішов там собі борщ, там якісь макарони, якийсь компот, тобто там зазвичай немає нічого алкогольного. Це як на заводі BPS. Ну, щось такого плану, але ж в тих заводах, в тих столовках може бути і можна попросити зал, щоб провести там якесь свято. І дійсно бували такі випадки, коли просто немає штопору. Штопор, люди чекають. Так. Перед тобою 35 пляшок, і ти отут... Ну, не зовсім так. Тобто, кажуть, штопору немає, і весілля реально зупиняється, і далі заходить супергерой, людина-штопор. Після чого, звичайно, ще десь хвилин 15 ми чекаємо, доки всі по черзі там відкуркують з десятки-півтора пляшок, але дійсно оцей Victorinox... З Victorinox'ом тупо рятує ситуацію, виходить. Так, він врятував не одне весілля, так, це дійсно було так. Але в нього є один, знову ж таки, мінус, що роки йдуть, сосиски перетворюються в ковбасу, і ковбасу чи батон порізати таким лезом вже не дуже зручно. Момент. Це вже починаєш там батон різати навколо. А якщо це там ковбаса, там, ти знаєте, яка буває, там, не тоненька. Ну, не студентська, а така вже більш доросла ковбаса. Дебела, так. Тому потрібно було щось побільше. І спитав я свого друга, який якраз почав любити, скажімо так, ножі. Кажу, порадь що-небудь. І він сказав, якщо тобі треба недорого і так, щоб не було соромно перед ножовиками, бери Опінель. Так в мене з'явилася Opinel 10. Це був десь, умовно, 10-й там рік чи щось таке, коли в нас вже був більший розвиток поштових відправлень, коли ще треба було на пошті постійно щось скривати. І в цього ножа є, на жаль, мінуси. Мінус №1, коли ти тримаєш посилку в руці, а ніж у тебе десь в сумці. Інерційно він відкриватись не хоче. Так, так. І тобі потрібно покласти цю посилку, тобі треба дістати цей ніж, двома руками його відкрити, вскрити, потім запакувати. Це перший мінус був, і другий мінус – це що дійсно він носиться в сумці. Якщо ти його кидаєш в кишеню джинсів, то, ну, звичайно ж, незручно діставати, і ти виглядаєш при цьому, як в поліцейській академії Махоуні, пам'ятаєте, там кульку собі там поклав в передню кишеню і пішов шити костюм. Давно дивився якось цей фільм. Ну, тобто воно там собі випирає, і це незручно. Отже, і другий момент. Ти його кладеш в сумку, і він, чи може в мене він такий хитрий, бо ти його кладеш в сумку в Києві, а він тобі через тиждень телефонує з Аргентини. Тому що він знаходить в сумці постійно чи в рюкзаку якісь такі завороти, повороти. Якщо там навіть немає дірки, він її там якось проріже і сховається. Ти намагаєшся його цю гумову стрічку просунути, щоб він там тримався, а він якось з неї кудись от уходить в якійсь патині, дійсно, в нарні якоїсь ідісішної сумки, і лише оця от землячок допомагає його звідти дістати. Тобто, коли тобі потрібен ніж, ти його не знаходиш, і, звичайно ж, тоді виникла необхідність в тому, що потрібно щось на кишеню. Тобто вже щось більш цивілізований сучасний ідісішник. Так, по-перше, щоб це була скоба завжди під рукою, по-друге, це вже, звичайно, однорукі відкривання. Це, якби, знову ж таки, порадив друг, що якщо тобі з Опінелем вже не соромно, можеш взяти Ганзу, соромно також не буде. І тут ти вже тримаєш в одній руці посилку, другою рукою ти відкриваєш ніж, вскриваєш посилку і, нічого нікуди не діваючи, ти можеш зразу відкрити і взяти вміст. Тобто це одноруке відкривання, це стало дійсно для мене відкриттям. І, власне, саме з цього ножа, мабуть, пішов мій шлях ідісішника, тому що я вважаю, що ідісішником людина стає не тоді, коли в неї з'являється перший ніж, а коли… Четвертий. Не зовсім. А коли тобі вперше задають питання, кого ти ним зібрався різати. Дійсно, є така фігня. Але штрикати ним незручно, штрикати людину – це взагалі погано. Не можна. Та є зручніші просто методи. Абсолютно. І, власне, і потім питання вже починають теж навалюватись, як сніжний ком. Кого ти ним зібрався різати, це ж таки верхівка айсбергу. Нащо тобі ніж, звичайно. І один з моментів, коли ти просто хочеш комусь розповісти, ти кажеш, ось, взяв там Ганзу, там він, умовно, коштував щось гривень 700-800. Людина хапається за голову і каже, ти хворий. 700 гривень за ніж? І ти відчуваєш себе вже ідісішником наступного левела. Тобто не тому, що в тебе є ніша, тому що вже немає розуміння. Не шкода 700 гривень на це ніж. Так, ти вже пішов в якусь там зовсім по якійсь іншій стежці. Ти вже маєш те, що тобі подобається, тебе не розуміють, і все, і тобі потрібно вже десь шукати спільноту, де можна з такими поспілкуватися. Десь на цьому етапі ти вже розумієш, що це не просто типу там кишеньковий інструмент, це вже цяцька прикольна, з якою тобі хочеться, ну, більш детальніше розібратися. Так, і ніж, який тобі по-любому підкаже, який ніж тобі потрібен наступним. Тому що я так розумію, що, в принципі, не буває такого поняття, як останній ніж чи крайній ніж. Там, ні, все. Ні. Це в останній раз. Іноді те запитують, навіщо тобі ніж, а через якийсь час, там, через пару років, те запитують, навіщо тобі 55-й ніж. Тобто можемо сказати, що кожен ніж, який купує людина, він передостанній. Гарно сказано. Десь в цитатник ідісішник. Ну от і була важкість вибору, звичайно ж, або лезерман, або щось простіше, щоб просто зрозуміти, чи потрібен тобі мультитул. Ну, Ганзо я взяв з пасатіжами, зі змінними губками про всяк випадок, тому що треба там або десь струну якусь підрізати, або щось десь дістати. І потім, коли ти виступаєш десь на публіці, в якомусь там або ресторані, або на вулиці, де завгодно може відбутися будь-що, коли треба щось підкрутити, щось підремонтувати, підробити. Тоді, звичайно, потрібен мультитул, і я брав спеціально такий, тому що тут є перехідник на звичайні бити, тобто щось десь облизалося, викинув стару біту, причепив нову. Щодо важкості, ну і при цьому ця штука важить, навіть якщо вона знаходиться на ремені, вона досить об'ємна, вона може навіть заважати, тому саме мультитул зазвичай носиться десь в сумці, в рюкзаку. В ідісі сумці? Так, а ніж вже, звичайно, на кишені. Всередині будь-якої людини, я думаю, сидить маленький Зігмунд Фрейд і каже, тобі потрібен ніж побільше, тобі потрібно щось побільше. Звичайно, що може бути побільше? Ти або слухаєш цього Зігмунда Фрейда, або... Хто ти такий, щоб не слухати того маленького Зігмунда Фрейда? Тут так треба поставити питання. Просто якщо отак от стає таке питання, і тебе питають, там, на що тобі таке? Ну, скажеш, я послухав свого маленького Зігмунда Фрейда і купив великий ніж. Але при цьому, коли ти з цим ножем заходиш там в якусь столовку, і ти сидиш і ріжеш відбивну, людина, яка сидить поруч з тобою, вона просто відсаджується за інший столик, знімає тебе здалеку на телефон, а потім ти знаходиш себе десь в Фейсбуку на відео, подивіться, маньяк в столовці. І тоді просто, ну, Voyager повернувся в шухляду, а знову з собою носився Ganzo. Тут наші шляхи трохи розходяться. Цей ніж був придбаний восени. Після осені, звичайно, йде зима, після зими настає літо. Влітку ми всі починаємо вдягати шортики. І оця штука може... виглядати з-під шортів. І виглядати, і шорти можна просто загубити потім. Це знову ж таки та ситуація в метро. А що це в мене впирається? А це мій Voyager. Тому потрібно було щось лайтовіше. І знову на допомогу прийшов Ганзо. Це вже була чиста шортова річ на літо. Брав з яскравою ручкою, щоб можна, рукоятку, щоб можна було з яскравим руків'ям. Коли він випаде десь в траві, десь на пікніку. Так, звичайно. Ну, до пікніків ми зараз ще прийдемо. Тут же ще один такий є нюанс, що жодні з цих ножів нікому не давав в руки. Це ж так тебе просять, як це можна дати ніж? Ні. Там, подивитись, да, а щось десь порізати. Будь-якого ножемана є дуже важка історія, коли він дав комусь свій ніж, йому повернули його покоцаним, побитим, зламаним. Або беруть і на твоїх очах починають там різати ту саму сосиску і ковбасу на тарілці. Хочеться ту тарілку попити. Але ж не можна, так. Не можна мстить, повинні ми любити. Так, звичайно. Але я більше боявся того, що якщо якась людина возьме твій ніж, там поріже ним, умовно, якусь там скумбрію чи ковбасу, і ота скумбрія, ті ошмітки попадуть в осьовий, то вимивати буде просто вже зовсім-зовсім важко. І тут на допомогу нам приходять шведи. З помаранчевою морою. Так, звичайно. Мора. З нержавієчки. І в цьому плані Мора – це такий ніж, який можна, в принципі, запекти в туші скумбрії по великому рахунку, а потім спокійно відмити десь під приточною водою. Варіант. Скумбрію тільки після того тут бажано не їсти. Ну, так, воно буде з таким трошки полімерним присмаком. Скумбрія по-шведськи. Так, але в плані ароматів і всього такого, цей ніж абсолютно спокійно можна дати на природі комусь, сказати «на, ріж, роби, що хоч». І, в принципі, його можна і нормально відновити, а якщо він там вже зовсім буде запоратий, то він коштує стільки, що можна, в принципі, на кожен сезон купувати собі нову мору по великому року. Тому мора. Ну і далі, я думаю, кожен ідісішник таким грішив. Якщо не кожний грішив, то хотів або просто не розповідає про це, то, звичайно, ножі китайські з Аліекспрес. Кожен має це випробувати. Кожного має бути якийсь камінаут такий, типу, так, в мене є ніж з Аліекспрес. Ну, тут нічого зупинятись, на цьому дуже довго, тому що я хотів собі, по-перше, фліпер, як я кажу, ніж-спінер. Тому що, коли ти купиш собі спінер, щоб щось крутити в руках, на тебе можуть подивитися, як на людину, що не сповна розуму. І досить, до речі, непогано, тут лайнер, пишуть навіть, що D2, фліпує досить бодренько і навіть підшипник. І такий ще. В формі танту, такий маленький джентльмен, знову ж таки, лайнер, D2 і все таке. Потрошку добираємось вже кінця, і ми вже говорили про мультитул, який досить важкий, і захотілося спробувати мультитул, який буде трошечки легший і при цьому буде триматись на кишені. І тут якраз те, що необхідно. Ножик, на лайнері. А однорукий ніж? Чого не було на попередньому? Так, однорукий. А ні, тут теж однорукий, але ну, тут трошки більше саме лезо. Знову ж таки, вистачає для чогось такого необхідного, повсякденного, пасатижі. При цьому тут комбіноване таке руків'я з пластику і металу, тобто гайку М8 він не відкрутить, але щось там піджати, дожати цього досить. І плюс у нього тут є дві улюблені біти. Там якийсь багажник є? Так. У мене тут плюс і мінус. І тут є можливість ставити або так щось накрутити. Прикольно. Або отак щось накрутити, так накрутити. Плюс тут є ще бокова, така, боковий отвір. Так, можна. Для того, щоб ще таким хватом можна, щоб було щось докрутити. Якщо там щось на фіксаторі різьби і треба так, звичайно, зірвати. Зірвати або докрутити. Потиснути. Все буває. Зручно. Ну, найбільш популярні дві викрутки, так, які часто стають у нагоді. Тепер оця річ, яка зі мною постійно на сьогоднішній день. Половинка лезермана? Абсолютно, так. Да, це як половинка лезермана, але от якщо роздивитися на усе, що в ньому є, тут ще раз хочу вас, Григорій, запитати, як ви думаєте, що найпопулярніше виходить з цього? Штопору тут вже немає, але ж… Але ножиці там, я бачу, такі є. Ну, тоді можна, в принципі, і не продовжувати, тому що Григорій одразу здогадався. Прес в студію, будь ласка. Так. Тому що на сьогоднішній день якось так виходить, що багато упаковок можуть бути просто багаторазовими. Там, умовно, ти купуєш собі там кілограмову пачку печива, і вона там має цю упаковку як чіпси Лейс. Тобто ти її розриваєш, і ти маєш все одразу з'їсти. А так ти там собі взяв, надрізав, з'їв там декілька печенюшек, охайно загорнув назад, і ножиці в цьому плані справляються дуже добре. Плюс там ниточки і все таке. Сам по собі нож тут, ну таке собі, хоча теж він на лайнері, щось він ріже, упаковки він вскриває. Дуже зручні тут виходить, дуже зручна викрутка. Я сподіваюся, що мені зараз вдасться її відкрити. А, до речі, на пікнік. Напилок. Такий він якийсь напилок. Але принаймні він є. Ну, нігті постругати саме те. Це, здається, інструмент для зняття ізоляції. Якщо заусіння. З одного боку так, з іншого, мені здається, що це просто для того, щоб його витягати з… Інструмент для витягання напилку з мультитулу. Так. І тут дуже хочеться згадати так, тепер потрібен інструмент для витягання інструменту ще один. Що нам не шкода? А що треба? А ну-ка, треба витягнути цю викрутку. Ох, ідісішники. Оце засміють, оце понаписують зараз коментарі. Стопудово. Носити з собою мультитул, щоб потім просити у когось мультитул, щоб дістати з нього викрутку. Так, отже, викрутка прикольна тим, що вона фіксується в деяких положеннях, і найголовніше положення 120 градусів. Вона тут саме фіксується, це для того, щоб якраз от залазити-долазити, ще й 90 градусів. Ну така м'ясиста, дивлюсь, тут прямо. Така вона дебела ця викрутка. Плюс відкривачка, ще одна відкривачка і досить непогане шило, яким якраз дуже зручно щось колупати. Длубання. Як полюбляє Андрю Шарп. Ну, для длубання можливо. Але ножиці, просто спробуйте ці ножиці, Григорій. Ні, вони толково зробили. Це, мабуть, з китайських мультитулових ножиць одні з найкращих. Ну і, мабуть, це вже 13-й ніж з колекції. BPS-ник. Передостанній ніж. Крайній на цьому столі, але він передостанній. Кожен з них був колись передостаннім. Я його трошки там ідісішив, знову ж таки, ну це по пораді Шарпа. Мені теж сподобалось. Шарп мені це підігнав цей долар. Шарп сказав, вішай. Каже, вішай на цей долар і будеш носити, і буде дуже зручно. І так воно по суті. Це виходить отак долар, а отак гривня. Щось таке. Отже, такий ножовий ідісі-комплект звичайного гітариста, ведучого свят, вчителя гітари, бо який вчитель гітари без ножа. Окрім ножів, так, я з собою прихопив мій ідісі-комплект. Це вже комплект не ножовий. Це вже комплект, який зі мною їздить зазвичай на концерти. І тут є… Струни, медіатори. Струни, медіатори, так, звичайно, є. Ну, почнімо ми, мабуть, з зовнішніх кишеньок. Куди ж без вологих серветок? Куди б ти не вліз? Ну, всі все розуміють, гігієна це потрібно, або навіть ти там їдеш на якесь свято, з'їв якусь шоколадку, яка тобі замурзала обличчя, треба протерти. Соромно до людей вийти. Так, звичайно. Струни. Ну, струни — це просто параноя. Звичайно, їх багато не буває. Вони мають бути запасні, вони в мене в кожному гітарному кейсі, в кожному чехлі і ще окремо. Тобто струни. Давай тут такі серветки також тут. Хай воно буде. Так, далі. Покет-чек такий, почнемо, маленький. Так. Тут ми все дістали. Тепер так. Ну, звичайно ж, ви про медіатори згадали. Медіатори, куди ж без них? Це така сумочка для медіатора? Так. Це можна їх там десь почепити. Так, ти там вішаєш на пояс собі фікс на карабіні і біля нього таку сумку для медіатора. Це Шарп зацінив, бо він це полюбляє, якісь шкіряні штучки на пояс вішать. Так, і ви, Григорій, казали приз в студію, тому я дякую каналу EDC за запрошення. І я хочу подарувати отакий медіатор, де написано, що мрію не знищити. Мрію не знищити, а з іншого боку такий наш герб, тризуб, ключ для заміни швидкої струни. Тобто сидіти пальцями крутити, то буває не дуже зручно. Гітарний домкрат. Це отак от швидко одну відкрутив і другу накрутив. Це теж важлива річ, тут є спеціальний паз, яким на естрадній гітарі можна витягати колишки. Кладемо сюди. Далі. Сьогодні вже про це промовляли. Це ліхтарик. Нарешті пішли ліхтарі. Це ліхтар. І я вважаю, що ліхтар має бути налобним. Особливо в справі, коли ти працюєш з апаратурою, багато чого це потрібно робити двома руками. Навіть той самий кабель скласти, коли ти вже там в ресторані вже повимикали світло, бо ти виступаєш на вулиці, вже ліхтар, під яким ти стояв, вимкнули. В підземному переході. Підземний перехід, що завгодно, так. І це катакомби всякі. Це має бути ліхтар налобний, ти його собі вдяг і пішов там складати. Це схоже на якийсь універсальний ліхтар. Так, але тут дійсно, шановні китайці, зробили так, що можна його відділити. Тобто він тут має… Можна світити в камеру? Так. Да. Він має раз режим, він має два режим, він має три режим. І якщо потримати, він буде робити сос. При цьому він ще має скобу зйомну. Так ти його можеш причепити кудись, як? Так, звичайно. На кишеню, на сорочку, і він тобі буде світити перед тобою. Але. Він з магнітом? О, так і в мене таке є. Він ще й має магніт. Ще бувають такі моменти, коли ти приїжджаєш на якесь свято, тобі треба перевдягтись з повсякденного одягу в костюм, і це буде приміщення якесь просто підсобне, в якому, наприклад, там світло взагалі немає. Не провели. І так, ліхтар потім можна десь кудись приставити. Це екстремальні концерти виходять. Буває таке. Продовжуємо. Так, тепер. Я вважаю, що це має бути в EDC комплекті. Я дивився багато EDC відео, але щось ніхто цього не використовував. Сіль і перець? Це сіль, перець, це якісь льодяники від горла або для горла. Тобто ти собі можеш бути трошки застужений, як я зараз. І при цьому, а тобі ще виступати, тобі ще співати. Або ти там зранку тебе продуло, ти відчуваєш, що от на вечір тебе вже накриє. І такі речі, я вважаю, вони мають бути обов'язково з собою, і воно якраз займає найменшу кількість місця. Але корисна штука. Так, ти можеш набрати велику кількість там ліхтариків, ножів і такого всього іншого, але… І ходить кашлять з цими ліхтариками. Так, абсолютно вірно. Тому льодяники – це те, що треба. Далі. Ну, звичайно ж, павербанк. Куди без нього? Я зупинився на такому невеличкому, на 10 тисяч. З цифровим індикатором, який якраз показує, скільки чого там залишилось. Ну, головне, що він заряджає. Це точно. Що він має функцію швидкої зарядки. У нас він такий прям джентльменський павербанк. Nokia. До речі, так, це колись там Nokia в ньому носилась. На поясі, пам'ятаєте, це коли телефони на поясах? До такого чехла обов'язково мають бути сандалі в комплекті. З шкарпетками. З шкарпетками, куди ж без цього. Дуже важлива EDC річ далі. Можливо, навіть одна з найважливіших. Працювати доводиться в різних умовах. Це павербанк для мозку. Це павербанк для мозку. Це зарядити телефон, а це з'їсти, щоб трохи... Ну, так, звичайно. А до найближчої крамниці може бути там ще кілометрів 10, тому так. Беремо і заряджаємось. І дуже важлива EDC-шна штука, вона пов'язана з українською культурою, з літературою, з філософією. Григорій Савич Сковорода. О! Це важлива EDC-шна річ, тому що випадки бувають різні. Гаманець може десь загубитися. Але на сьогоднішній день, ну колись це була Леся Українко, до неї це був там Тарас Шевченко. Це від курсу долару залежить. Так, звичайно. Тобто на сьогоднішній день, якщо десь щось кудись доїхати, то зазвичай п'ятихатки абсолютно вистачить. Ну якщо тобі вже не вистачає 500 гривень, щоб доїхати додому, то це прикольно погуляв. Отже, ну в принципі це і весь, по великому рахунку, EDC-комплект. Це зовсім інший підход, тому що це пов'язано саме з вашою професією. Коли їхав сьогодні до вас на зйомку і набирав оці ці ножі, думав, а що буде, якщо мене раптом спинить поліція, і що я буду відповідати, навіщо мені стільки ножів із собою? Що заважає сказати правду? Так, звичайно. На зйомку в EDC. Ще, пане Григорій, з'явилась думка написати пісню EDC-шника. Тому що про все пісні є, і у EDC-шників пісні немає. Поки що. Поки що. І перед тим, як виконати, я думаю, потрібен невеличкий дисклеймер. Я хочу подякувати гурту Skay, тому що це дуже відома їхня пісня, яку я взяв за основу для цієї пісні. І прошу, щоб до цього віднеслись як до якогось такого гумору. Ми дуже поважаємо гурт Скай, ми щиро вдячні за їхню творчість і тому, будь ласка, не судіть строго. Кожне слово з цієї пісні, я думаю, ви прочуєте. У тебе так багато ножів. Я просто не розумію, я просто хочу спитати тебе, на що тобі стільки потрібно, чому в тебе ціла купа дивних речей, яких я не розумію, які постійно висять на тобі, бо це все може вбити, тебе це може вбити. З 22-ї весни я куплю новий колстіл. Це буває рідко, але так помітно. Друзі мов здуріли всі, їх понесло в EDC. І ніхто не вправі, вже ніхто не вправі стримати чи зупинити. Це ж нормально, треба бути нам. Всім ножовикам. Ми маємо так багато ножів, ніхто нас не розуміє. І всі постійно питають у нас, навіщо нам стільки потрібно? І чому в нас ціла купа дивних речей? Вони це не розуміють. А ще постійно нагадують нам, що це все може вбити. Але ми обережні. Ну, я правильно слова не засвітив? Ну що, народ, отаким було наше перше відео з нової рубрики EDC по професії. У нас сьогодні в гостях був Алекс Гріф, відомий музикант, наш добрий друг, який нам сьогодні тісно підняв настрій. Сподіваюсь, вам це відео сподобалось. Якщо так, то ви знаєте, що робити. Ну і взагалі, не забувайте, що ви дорослі люди, які приймають рішення самостійно. Все, народ, до зустрічі.